Цей прапор для мене це великий. Я його отримав, якраз мене на кордоні нас обміняли. То нам дівчата з координаційного штабу дали всім нам, захисникам, отакий прапор. Тут підписи є всіх хлопців, які були в полоні, 31-го обміняні. То їхні підписи, бригади. То для мене дуже великий подарок, можна сказати. І я думаю, до кінця мого життя його збережу. Оце дійсно він, можна сказати, кров'ю заслужений. Володимира Боднара звільнили з полону 31 січня, а 24 лютого він повернувся на Тернопільщину. Боєць, розповідає, воював на Луганському напрямку. У червні 2022 року потрапив у полон. Росіяни утримували Володимира в Суходільській виправній колонії. Каже, там схуд на 20 кілограмів. Ставлення до полонених погіршувалося щоразу, коли українські захисники просувалися на фронті, розповідає чоловік. Коли до нас сила примінялася фізично, то ми знали, що значить в них на фронті щось погано. Електрик там чіпав до різних частин тіла. Хочеш подзвонити додому, йдеш і дзвониш. Вона каже, що і дозвонився. Так, то не люди, то їх треба, їм тільки одна дорога. Побачив, як майорит наш прапор і Україна писала, то зразу сльози на очах. Хоч казав собі, триматися буду, але не міг стриматися. Дзвонить телефон до мене із координаційного штату. Каже, ви знаєте, що вашого сина, каже, той поміняли. Я почала дуже плакати, як мама кожна. Мати Володимира Галина Боднар розповідає, майже 2 роки чекала на сина і молилася. Тепер, каже, щодня намагається якомога швидше закінчити роботу, аби більше часу провести з Володимиром. Я їду додому, то я і весела вже трошки, вже дуже в мене такі емоції, що дякую Богу, що мій син живий і вернувся додому. Вдома на Володимира чекала також його дівчина Вікторія Костевка. Прийшлось мені чекати, я обіцяла, він обіцяв мені повернутися живим-здоровим до мене, майбутнє мені обіцяв. І я вирішила, важко, дуже важко було. Ну, чекали, і я вірила. Щоб захищати Україну, Володимир повернувся з Чехії. Від кордону пішки пройшов майже 20 кілометрів до Львова. Каже, додому прибіг лише на годину. Зібрав речі і поїхав на військкомат. Останнє місце служби – 24-та окрема механізована бригада імені короля Данила. Пережити полон допомогла молитва, каже чоловік. Відчував і молитву рідних. Наші люди найкращі, що Україна обов'язково переможе. Трошки треба потерпіти, але ми обов'язково переможемо. І все буде Україна. Тетяна Панченко, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.